Używajmy rekolekcji wyższej duchowni seminarii ludzkiej archidiecezji w Brychowiczach w Lwowie. I ci rekolekcji je dla nas taką nagodą i nawernienia i tematyku, jaką szukajecie. I razem z seminarystami, z naszą ciłą komandą i świeczennikiem, z rektorem, ocjami duchownym, z prefektem, razem szukajmy dla siebie i dla naszych seminarystów i diakonów takiego rozpoznania woli Boga i szukania Boga w ci czasy, w jakim żyjemy. I хочемо через занурення в Слово Боже, так поетапно. Перший день ми переживали таку свободу дітей Божих, вільних від матеріальних речей, від матеріального світу. Другий день переживаємо, власне, як нам жити в чистоті, відносин з Богом, і з якого виходить також життя в целібаті. І третій день – це життя служіння в церкві. Яким чином служити, як нам сьогодні бути таким добрим знаряддям в руках Божих і виконати Його волю на Його славу і бути корисними для церкви.